У Хусті стартувала так звана битва тамтешніх закладів вищої освіти, адже їх найкрасивіші представниці вже випробували сили в кастингу, чим наблизились до титулу «Міс студентства 2018». Старалася відокремлитися від інших. Тут всі дуже гарні, у кожного своя родзинка. У вільний час від навчання допомагаю своїй сестрі-ветеринару у ветеринарній клініці. Це також додатковий досвід для мене. Дуже полюбляю тварин і це дуже цікаве заняття. А в майбутньому я хочу бути косметологом-ін'єкціоністом. Для мене це не новинка, тому що я вже багато де участвувала. Рекламувала випускні плаття, рекламувала дизайнерські сукні від Вікторії Німець. Була в журналі «Статус» на тему «Краса по-закарпатськи». Багато чого відвідувала, тому все для мене є страхом. Тож займаюся латиноамериканськими танцями, хожу на всякі виступи. Тому все для мене є страхом, я дуже це люблю. Навчаюся на першому курсі на фармацію, хочу в майбутньому здобути вищу освіту стоматолога. Спеціальним гостем заходу і безпосередньо головою журі стала титулована красуня та колишня українська модель Наталія Ворона. У нас дуже красиві дівчата, і це вже такий визнаний світовий факт. Тому, знаєте, це, в принципі, не важливо, або це в Хусті проводився кастинг, або це було в Мукачеві, в Ужгороді. Всюди на Закарпатті є дуже гарні, красиві дівчата. І нам є ким пишатися. Дуже є приємним те, що всі заклади нашого міста Хуста відгукнулися на наше величезне прохання, щоб прийти на кастинг. Я дуже дякую всім і директорам, і ректорам. Це жіночий конкурс. Я дуже радий за всіх дівчат, які, напевно, пройдуть, тому що вони по-своєму є красиві, нема в нас негарних дівчат. Є поганий смак у чоловіків, я би так сказав. Сам фінал пройде 19 ноября. У нас буде закрите мероприятие, будуть пригласительні, але також всі желаючі, які захочуть прийняти участь і подивитися наш фінал, у нас будуть предоставлені білети, і білети вже можна буде преждевременно купити. Також радую, що к даному мероприятию у нас зібралось хороше кількість наших партнерів. У відбірковому турі взяли участь більше 30 вродливих розумниць, з яких тільки половина потрапить на сам конкурс краси. Маю надію, що я пройду цей кастинг та бажаю удачі іншим дівчатам. Хотіла б себе спробувати в новій, так сказати, сфері. У мене ще такого ніколи не було. Так, любиться. Хочу щось нове для себе відкрити і спробувати себе в модельній сфері, щось таке. Хоч майбутні конкурсантки дещо хвилювалися, але на всі питання членів журі відповідали, не гаючи часу, таким чином знайомство відбулося. Після цього дівчат фотографували, що теж є обов'язковою умовою конкурсу краси та елегантності. Для мене це така, знаєте, дуже знакова поїздка, тому що я би дуже хотіла передати свій досвід дійсно дівчатам, які цього заслуговують. Тут не можу я сказати, що всі дівчата мають бути зросту 1,70 м, 1,80 м. Тут і краса, і інтелект, і спроможність вийти з будь-якої ситуації. То, що є у нас у житті, так. Коли дівчинка підходила до мікрофону, там вже було ясно. От вона дійсно та дівчинка з харизмою. В ній були і зовнішні дані, і як вона розмовляла, як вона себе приподнесила. Тому наше мнення журі совпали, і у нас вже є плюс-мінус кількість чоловік, які приймуть участь. Остаточні імена члени журі не оголосили. Відомо, що в конкурсі «Міс студентства» візьмуть участь 15 обраних учасниць.